Добрий вечір. В ефірі ток-шоу «Мир чи війна» і з вами у студії ведучий подробиць Олексій Фадієв та журналіст і громадський активіст Роман Бочкала. Тиждень після місцевих виборів. ЦВК досі продовжує рахувати голоси, і Україна опинилася в епіцентрі антикорупційного скандалу. Що означає скасування кримінальної відповідальності за недостовірне декларування? І чим завершиться протистояння президента і Конституційного суду? Саме про це та про наслідки місцевих виборів будемо говорити сьогодні у студії. Разом з нами народні депутати, експерти та традиційно наші онлайн-глядачі. Вітаємо вас. Так, нас добре чують. Отже, варто почати. Конституційний суд скасував кримінальне покарання за недостовірну декларацію майна чиновниками і визнав неконституційними майже всі повноваження НАЗК. Один із головних антикорупційних здобутків України, на думку багатьох, це реєстр електронних декларацій, і він напередодні припинив роботу, а доступ відновили лише після втручання президента. Сьогодні від самого ранку під стінами Конституційного суду палали фаєри, димові шашки, ну а Володимир Зеленський вже наступного тижня хоче звільнити частину суддів, які ухвалювали рішення. Отже, що це? Антикорупційний переворот чи початок судового майдану, як вже дехто каже, або спроба узурпації влади з боку суддів чи президента, чи, можливо, початок дострокової парламентської кампанії? Депутати від опозиційної платформи «За життя» були в числі ініціаторів подання до Конституційного суду щодо перегляду антикорупційного законодавства. Тож на чому ґрунтувалося ваше звернення? Юрій Бойко, будь ласка. Добрий вечір, уважаемые телезрители, добрый вечер, студия. Прежде всего, я хочу сказать о том, что действительно 47 депутатов подписали конституционное представление, потому что мы за последние 5 лет увидели имитацию борьбы с коррупцией. И на самом деле, что произошло? Вот были старые коррупционные органы, антикоррупционные органы, там, служба безопасности, полиция, прокуратура, налоговая администрация, и к ним добавились так называемые новые, на которые народ возлагал большие надежды, что они действительно будут бороться с коррупцией. Это антикоррупционное бюро, антикоррупционный вот этот комитет, это антикоррупционная прокуратура. И вот когда они были организованы, кстати, они в год нам обходятся примерно в 6 миллиардов гривен. Новый антикоррупционный орган. Так вот, оказалось, что вместо того, чтобы бороться с коррупцией, они начали бороться сами с собой. Мы все помним эти скандальные истории, когда взаимные обвинения в парламенте были со стороны антикоррупционного прокурора и руководителя НАБУ. Мы помним этот скандал с руководителем НАЗК, которая выписала себе там 250 тысяч гривен премии за сверхурочные работы. То есть люди поняли, что вообще идет имитация борьбы с коррупцией, а на самом деле, почему мы дали подання? Потому что мы поняли, что любой человек, который, их миллионы в стране, который допустил ошибку при написании декларации, он может реально при политическом, значит, влиянии на эти органы, он может реально сесть в тюрьму, при том, что он мог случайно это сделать. То есть на самом деле произошла трансформация из органов, которые должны бороться с коррупцией, в органы, которые под внешним управлением призваны держать в узде элиту, украинскую элиту. А теперь по сути, что произошло. Антикоррупционный суд, Конституционный суд, который является высшим судом в нашей стране, принимает решение о неконституционности определенных моментов. Никто не отменял электронные декларации. Никто не вмешивался в борьбу с коррупцией. Просто судьи сказали, что не надо сажать, если человек ошибся, штраф, но сажать в тюрьму не надо, потому что каждый может, сложная декларация, каждый может иметь право на ошибку. И, казалось бы, в этой ситуации должен быть просто поправлен этот закон. Но последовал окрик со стороны тех, кто ввел это ручное управление над украинской элитой, внешних управленцев, которые не хотят терять рычаги управления над всеми, кто находится у власти сегодня. И, ну, не то, что у власти, а всеми, кто имеет отношение к законодательной власти, к управленческой. Они хотят их держать в узде.
Последовал округ, и дальше произошло самое страшное. У нас не собирался Совет Безопасности, когда обострилась ситуация с эпидемией коронавируса. У нас не собирался Совет Безопасности по важнейшим вопросам, которые возникали в стране. А поэтому тут же собрался Совет Безопасности, и президент принимает решение, которое на самом деле является антиконституционным, внести законопроект о ликвидации, о увольнении судей Конституционного суда. Там есть 6 пунктов, по которым их можно уволить с работы. Ни один из этих пунктов они не нарушили. То есть что происходит? Сам гарант Конституции, идя на поводу своих внешних хозяев, пытается нарушить Конституцию и заставляет парламент это сделать. Я считаю, что сегодня, завтра, там, во вторник, по-моему, или в четверг у нас будет этот законопроект, это будет, в общем-то, испытательный срок, испытательный, в общем-то, такой момент для парламента. Парламентско-президентская у нас республика, или мы, в общем-то, полностью находимся под какой-то непонятной диктатурой, даже не наших управленцев, а внешников, которые дали окрик и тут же начали увольнять судей. Поэтому мы категорически против этого попытки государственного переворота, давайте называть вещи своими именами, инициатором которого является действующий президент. И сегодня наступил момент истины для парламента, будет ли он иметь свое политическое лицо. Вот что произошло. Пане Юрію, от, власне, голова Конституційного суду Олександр Тупицький сьогодні на брифінгу заявив, що антикорупційне законодавство треба вдосконалювати і що це має зробити парламент. Ви згодні з ним? А ніхто не проти. На самом деле, ми ведь уже, по-моєму, 6 или 7 трансформацій закону о боротьбі з корупцією пережили. И в прошлом парламенте, и часть уже в этом. Но увольнять судей из-за того, что они имеют свою позицию, это прямой путь к абсолютно диктатуре, которая ничего хорошего для страны не принесет. Это втянет страну в политический кризис в сочетании с местными выборами и эпидемией, с которой надо реально бороться. И это путь в никуда. Поэтому, на самом деле, вот вместо того, чтобы бороться с эпидемией, отвечать на вызовы бюджетные, отвечать на вызовы борьбы с бедностью, нас сегодня втягивают в политический кризис руками гаранта Конституции, втягивают в политический кризис, который может закончиться, в общем-то, непредсказуемыми последствиями. Дякуємо. Дякую, Юрій Бойко. Олександр Качура, цікава ваша думка. Голос монобільшості. Так, як представника монобільшості по ситуації в цілому. І от, зокрема, у мене таке питання, а чи не поспішило НАЗК закрити реєстр Е-декларації? От виглядає ситуація так, що саме цей факт, він якось спровокував таку бурхливу реакцію наших міжнародних партнерів. Знаєте, тут потрібно розібратися в самому початку, потрібна ли нам антикорупційна інфраструктура і потрібно ли боротися з корупцією. Думаю, що люди, які знаходяться по ту сторону екрану, вони всі скажуть, однозначно потрібно. Ефективна ли та антикорупційна інфраструктура? Я думаю, що і по цю сторону екрана всі скажуть, що боротися треба. Ми можемо навіть запитати. Хочуть, щоб в Україні не було корупції. Ефективна ли ці антикорупційні всі органи, інфраструктура? На мій взгляд, однозначно ні. Вони показали повну свою неефективність, недієспособність, затрати великі з бюджету. НАЗК. НАЗК, на мій взгляд, поступило абсолютно політично. Не було ніяких, мабуть, правових основань для того, щоб закривати реєстр. І таким образом хотіли надавити на власть, показати всьому обществу, що от вони не согласні з тим рішенням Конституційного суду, яке якоби, вроді би, забирає у них повноваження. Мог ли президент вносити таку законодательну ініціативу? Ну, безусловно, мог. Но, как сказали коллеги, у нас парламентсько-президентская республика. И именно парламент будет принимать решения, какие законы, точнее, законопроекты станут законами. Поэтому мы будем собираться на заседание фракции. Уже в понедельник у нас уже по информации предварительно должно состояться такое заседание. На нем принимать решение за, против, кто будет поддерживать. Лично я вижу совсем другой выход из этой ситуации. Я буду предлагать офису президента, президенту, так как у нас было когда-то с освобождением от ответственности, антиконституционным признан ответственности за незаконное обогащение, президент внес законопроект, мы проголосовали его в первом, втором чтении и поставили все на свои места. Будьте здоровы. Так что я думаю, что вот у нас должна быть тоже здоровая система правовая. Мы примем необходимые законы. Точно антикоррупционная инфраструктура, она будет работать. И мы найдем правовой механизм для того, чтобы эту ситуацию регулировать. НАЗК тоді поспешило. НАЗК поспешило, але чомусь ДБР викликають голову Конституційного суду, а не голову НАЗК.
якого б мали спитати, чому ви закрили реєстр? Може, треба було порадитись, розтлумачити це рішення перед тим, як закривати? Я направив депутатське обращення руководителю Національного антикорупційного протидії корупції агентства, щоб він дав пояснення, на якому основанні були закриті реєстри. Тому що які були правові основання, або це була самодіяльність для того, щоб частина суспільства, яка підтримує так звану антикорупційну інфраструктуру, возбудилась, либо были какие-то правовые основания. Скажу вам свою точку зрения, наверное, правовых оснований не было. Поэтому точно президент Зеленский в правильном пути. Он сказал о том, что у нас должна быть дееспособная антикоррупционная инфраструктура. Мы не можем допустить того, чтобы коррупционеров не привлекали к ответственности. Но мы должны таким образом посоветовать президенту сделать, чтобы это было все в соответствии с Конституцией и в соответствии с действующим законодательством. Чтобы это не привело к тому, что у нас будет конституционный кризис, а после этого и политический кризис. Мы точно, как парламентарии, этого не допустим. Пан Олександре, можно более широкое запитание? Поправте мене, якщо я не правий. Але чи правильно я вас почув і зрозумів? Ви підтримуєте рішення Конституційного суду? Я як законопослушний громадянин, я не можу підкорятися рішенню Конституційного суду. Це, по-перше, як юрист, це нормально. Але мені воно може не нравиться. Мені може не нравиться те, що відміняють якісь антикорупційні норми. Але в той же час ми повинні усовершенствувати законодательство. І я буду пропонувати президенту альтернативний варіант рішення даної проблеми, яка склалась. Альтернативний. Я не вижу сейчас объективно необходимое количество поддержки голосов в парламенте за тот законопроект, который был внесен президентом, на который он, безусловно, имеет право. И я точно поддерживаю президента в том, что он хочет, чтобы антикоррупционная инфраструктура была рабочей, и чтобы все-таки у нас не ухудшались отношения с евроатлантическими всеми нашими партнерами. То есть вы голосуватимете за законопроект, я правильно понимаю? У нас есть такой орган, который называется фракция. Если 70% фракции будет поддерживать необходимость голосования этого законопроекта, мы должны будем подкориться этому решению. Но я уверен, что я смогу убедить часть ту фракции, которая еще не определилась, в том, что мы должны разработать альтернативный механизм. Если у Конституционного суда есть какие-либо претензии к части, каким-то пунктам законов, так называемых антикоррупционных, мы можем внести альтернативные законопроекты, чтобы они соответствовали Конституции, согласно решению Конституционного суда, и проголосовать их в парламенте, и возобновить те пункты, которые сейчас утратили свою конституционность и силу. То есть вы планируете выступить таким себе стабилизатором ситуации, правильно? Я думаю, что мы должны принимать мудрое решение в любом случае. То есть оно должно быть таким, которое бы соответствовало и духу борьбы с нашей ситуацией, которая сложилась с коррупцией, но при этом она строго соответствовала Конституции. И это не привело к тем последствиям, которые может привести все-таки такая дестабилизация конституционной и политика права. Зрозуміло. У мене питання до Артура Герасимова. Чи поділяє Європейська солідарність оцю думку, що антикорупційні органи працюють неефективно? І ваша особиста думка щодо рішення суду? Ну, одразу відповім, не поділяю. І що хотів би сказати? Європейська солідарність категорично негативно відноситься до будь-яких нападів на антикорупційну інфраструктуру і до будь-яких утисків антикорупційної інфраструктури. І я думаю, тут не треба нікому пояснювати, що в нас наше відношення до того рішення суду, яке було озвучено. Але два моменти, на які я хочу звернути вашу увагу. Перший момент. Знаєте, виникають обґрунтовані підозри, що це рішення тільки озвучувалося в Конституційному суді, а писалося, на жаль, в офісі пана Зеленського. Я поясню, чому я роблю такий висновок. Перше. Ви знаєте, от тут сидять народні депутати попереднього скликання, так ми вже 5 років декларуємося, і це речі, які ми робимо спокійно. Але сьогодні перший рік, коли мають і мали задекларуватися слуги. І вони дуже бояться того, що вони написали чи не написали в своїх деклараціях. Це перше. Друге питання. Дивіться. Якщо пройшла чітка інформація від одного з суддів Конституційного суду, що на нього перед прийняттям таких рішень тиснули з Банкової. Третій момент. Ви всі бачили інтерв'ю пана Рябошапки на 100% свого прокурора пана Зеленського про те, що без Зеленського це рішення не обійшлося. Я закінчу. Колись свій, вже, мабуть, не настільки свій. Четвертий момент, дуже важливий. Ви знаєте, це все елементи одного ланцюжка. Про безвіз вже почали не сьогодні говорити і не вчора, а місяць чи два тому, коли влада і команда пана Зеленського почали тиснути на НАБУ, почали тиснути на САП, сформували повністю ручну свою комісію по обранню нового очільника САП,
Ну і це елементи одного ланцюжка. І наостанок. Ви знаєте, лідер вашої політичної сили теж говорив про загрозу для безвізу. Дивіться, я думаю, що люди вже забули, що коли незаконно розганяли парламент попередній, да, то журналісти, якраз розслідувачі, вскрили контакти офісу пана Зеленського, його контроль над Конституційним судом. І наостанок, що стосується рішення, то я думаю, парламент зобов'язаний наступного тижня, в найближчі дні, прийняти відповідний закон і все повернути на місце. Але що стосується того, що пан Зеленський хоче зробити відносно Конституційного суду, оце є прямий шлях до Росії з Кремлем чи до Білорусі з Лукашенком. Тому що це є дійсно повна узурпація влади. Я думаю, що Янукович зараз питає, а що так можна було зробити? Тому що то, що робить Зеленський, це в кращих традиціях, вибачте, Білорусі, Росії і Північної Кореї. Але вам хочуть відповісти. Я чув точно репліку від пані Олени Мошенець. Да, дякую дуже за запрошення, за можливість висловитися. Я якраз працюю в комітеті з антикорупційної політики, і мені, мабуть, як нікому відомо, яке ставлення дійсно до антикорупційних органів. Дійсно, є дуже багато питань, і я тут не можу не погодитись. Дійсно, витрачаються великі кошти, але це та сама, це ті самі структури, де, знаєте, неможливо вирахувати економічний ефект від інвестицій. Ми не можемо сказати, що ми вклали гривню, а хочемо отримати 10 гривень, умовно. Це так не працює. Але я хочу наразі сказати не про це. Дивіться, в цього питання з корупційним, з конституційним, вибачте, судом є два моменти. Перший – це політичний, а другий – це дійсно юридичний. Я зараз про політичну складову скажу. Якби та форма, в якій це рішення була ухвалена згідно всіх регламентних та процесуальних норм, що мається на увазі, терміни, протягом яких розглядалося рішення, закрите засідання, конфлікт інтересів самих суддів, які мали по тій самій статті, це стаття номер 366.1, яка з'явилася якраз дійсно 14-16 рік, недостовірне декларування, що мається на увазі. Якщо було здійснено особами, уповноваженими на здійснення функцій держави та місцевого самоврядування, недостовірне декларування, тобто, іншими словами, обман щодо їхніх статків, щодо їхніх активів, дійсно, за це передбачена відповідальність. Кримінальна, яку відповідно зняли, адміністративна, хочу в цифрах озвучити, скільки вона становить, там приблизно 42-51 тисяча гривень. Якщо подивитись на статки, це можна сказати нічого, або там громадські роботи. Що відбувається? Якби форма не викликала такий суспільний, скажімо так, ажіотаж, то, можливо, це рішення ми б сьогодні навіть з вами не обговорювали. Але те, в якій зухвалій формі це було здійснено, дійсно, це мало викликати резонанс. Це викликало резонанс президента, який, хочу нагадати, відреагував одразу, хоча саме рішення з'явилось через, там, буквально через добу. Це викликало резонанс суспільства, це викликало резонанс міжнародної спільноти. Це одна частина. Як вирішувати питання? Тут однозначно потрібно вирішувати в юридичній площині. Ніяких інших не може бути способів. От пан Олександр, мій колега, буде пропонувати, я так розумію, якийсь альтернативний законопроект. Так? Одна, наприклад, із думок, яка також є, це можливість звернутися до Конституційного суду з тим, щоб вони дали відстрочку для виправлення в законодавчому полі цього рішення. І так, наприклад, по попереднім рішенням з Національним антикорупційним бюро саме так і було – де був даний термін на виправлення законодавчих, скажімо там, колізій. Не буду зараз те. Але те, що говорить пан Герасимов, за усієї поваги, що нібито Зеленський має якийсь вплив на Конституційний суд, ну, вибачте, я тут не можу не реагувати інакше. Тому що, якщо ви подивитесь на біографії тих людей, які там зараз працюють, то ви побачите, що ці люди мають відношення пряме або до п'ятого президента, так? Або до четвертого президента. Без прізвищ. І хочу звернути ще таку цікавий момент. Оця стаття, вона з'явилась дійсно в Кримінальному кодексі раніше, 14-16 рік. Але, ну там з поправками. Але чому саме зараз Конституційний суд робить такий крок і нібито лунають звинувачення до Офісу Президента? Я правильно Хоча саме розумію, Офіс Президента. Що для Офісу Президента це рішення було неочікуваним.
А мені достеменно невідомо, скажімо так, які були попередження. Але я точно знаю, що представник президента в Конституційному суді і представниця Верховної Ради не були допущені на це засідання. Це перший момент. А другий момент, це вже не перше засідання Конституційного суду, коли саме їх не допускають. І ми стосовно цього... Офіс президента не бачив проєкту цього рішення. Скажімо так, я не є очима Офісу президента. І не можу сказати, бачив чи не бачив, це потрібно запитати у них. Але та реакція, якою була, це та реакція, яка має бути в країні, яка реально декларує, що вона бореться з корупцією. Розумієте, корупція – це ракова пухлина. Будь-яка хіміотерапія має побочні так звані ефекти, вони неприємні. І це те, що ми бачимо, скажімо так, у реакціях тих, хто не хоче боротися з корупцією, або декларує, що нібито він хоче, а насправді не хоче. Тому ми повинні розуміти, що супротив буде великий. Але те, що проблема є, це раз. Друге, має бути дійсно повага до інституції, як Конституційний суд. Тут немає жодних заперечень. Але ті люди, які там знаходяться сьогодні, і той спосіб, в який вони приймають рішення, отут у нас дуже велике питання. І для нас особисто, як для фракції влади, зараз дуже важливо показати всім, що ми можемо в правовий спосіб вирішити це питання. Ми можемо цим способом показати, що ми працюємо ефективно. І ми можемо дійсно в консенсусі знайти те правильне правове рішення. І хочу також ще нагадати всім присутнім, що дійсно рішення Конституційного суду не завжди всім подобається. Але коли четвертий президент, так би мовити, купив білет до того місця, де він зараз знаходиться, теж дуже сильно критикували рішення Конституційного суду тоді. І завдяки саме тому рішенню п'ятий президент став п'ятим президентом, а деякі політичні сили прийшли до парламенту. Тобто не потрібно звинувачувати точно Зеленського в цій ситуації. Я відреагую дуже коротко. Сьогодні Центр протидії корупції, ви знаєте, одна з найповажніших установ в цій сфері. Вона написала 4 судді, які не проголосували за це рішення. Пан Головатий, призначений Петром Порошенком, пан Лімак, призначений Петром Порошенком, пан Первомайський, за якого голосувала фракція Блоку Петра Порошенка, і 4-й суддя, призначений Порошенком. Так що треба говорити об'єктивно. А можна ще один цікавий факт? Дивіться, після того, як реєстр відкрили декларацій, виявилось, що там є вже зміни. От я не хочу зараз знову-таки робити акцент на окремих прізвищах, але якимсь дивним чином, поки від суспільства, від журналістів, на цілу добу закрили реєстр електронних декларацій, а частина суддів внесла туди зміни щодо своїх доходів. А як вони могли внести зміни до закритого реєстру? А також лідер однієї з фракцій, не буду зараз говорити, хто саме, я думаю, цікавий анонс, будемо слідкувати за новинами. Олександр Попов втягнув руку, потім наступний пан Івченко. Тут немає, немає. Хто може бути бенефіціаром цих всіх процесів? Уверен, що цим може бути бенефіціаром Петр Олексійович Порошенко і його партія. Тому що, во-первых, почитати состав, всі мають відношення до президенту. Почему это нужно? Потому что предыдущая власть, она и как раз боится того, что их привлекут к ответственности по этим статьям. Во-вторых, дестабилизация ситуации в стране выгодна для того, чтобы люди вышли на улицу, для того, чтобы дальше продвигать свои понятия, все это Россия, реванш и все остальное, потому что другого же ничего предложить не могут. В этом и проблема. Поэтому однозначно мы не допустим дестабилизации в стране. Цей маразм навіть не хочу Давайте не будемо політизувати, давайте по суті. Повертаємось, друзья, давайте вот без политики, да, вот вы правильно говорите, не будем о политике. Давайте вспомним, это что, первое вообще решение Конституционного суда в нашей стране? Ну, конечно, нет, да? То есть было же много решений. Какой механизм реакции на такие решения? Это вот как Александр правильно говорит, меняется законодательство, вносятся поправки, в соответствии Конституции нет проблем. Вот если бы таким путем события развивались вот последние дни, именно таким нормальным путем, ну не было бы этого конфликта. Но президента, это мое глубокое убеждение, его несколько раз подставили. Ну, прежде всего, подставили вы, Артур, извините, ваша политическая сила, когда вы эти законы приняли, зная, что они не соответствуют Конституции. Я хорошо помню, когда дискуссия на различных каналах была в ходе принятия этих законов, и все, как один эксперт, говорили,
принимаются законы с нарушением Конституции. До этого времени Конституционный суд не принимал решения. Сегодня он это принял, и это первая подстава, которая произошла несколько лет назад. Теперь вторая подстава. Реакция президента должна была быть абсолютно адекватная, цивилизованным путем, дискуссии с Конституционным судом, с парламентом и принятое найденное решение. Но получилось, что он начал говорить о незаконности решения Конституционного суда. Конституция вообще запрещает на эту тему комментарии давать, потому что это решение обязано для исполнения всех, в том числе и президента Украины. И третья подстава, на которую попался Владимир Александрович, это то, что он предлагает сейчас законопроект, который опять же нарушает Конституцию Украины. А президент Украины – это лицо, которое должно хранить Конституцию. Нравится ему что-то или не нравится, но он должен на страже стоять. Вариант один. Вот правильно коллеги говорят, я вот двумя руками за то, что они говорят. Нужно сесть всем участникам процесса, включая политические партии, оппозиционные тоже, и договориться, как выйти с этой ситуации. Потому что цель борьба с коррупцией – это вызов от общества к власти. И власть обязательно должна эффективно над этим работать, но в конституционный способ. Дякуємо. Слухайте, мені стало цікаво, взагалі, чи існують закони, які не містять якісь порушення, положення, в яких щось не порушують. Які би були трактовані конституційним судом, як абсолютно конституційні. В медицині немає здорових пацієнтів, є недообслідувані. Мені здається, так, можливо, пан Івченко, ваша думка. Так ось, пане Роман, продовжуючи вашу думку, я скажу, що з 2014 року, так трапилось. Коли ми в гонитві за результатом приймали законопроекти, які порушують основний закон. Ви зараз говорите про електронне декларування, а ви забули про медичну реформу. Безкоштовну медичну реформу скасували. А ви забули про трудовий кодекс, де ми повністю скасували вихід на пенсію людям заднім числом. Тобто шахтарі працювали, знали, що вони працюють на забруднюючій професії, а їм сказали, ні, тепер ви будете працювати 30 років. Хоча по закону вони мали це робити там 15. А ви забули про пенсійну реформу, де відразу на 10 років підняли пенсійний стаж. І ми про це ж говорили, що це порушення основного закону Конституції. Неможливо задніми датами змінювати законодавство. Те ж саме відбулось і з електронним декларуванням. Я тут повністю погоджуюсь. Є політична площина, і всі ми розуміємо, що в політичній площині чиновники мають декларувати. Цей реєстр має бути, і це нормальна антикорупційна політика. З цієї точки зору я погоджуюсь з колегою, коли ми мали сісти і повністю прийняти закони, які б виправили дану ситуацію. «Батьківщина» запропонувала відразу два законопроекти, де виправити відповідну ситуацію. А тепер є технічна площина. А що ми будемо робити з усіма іншими законами, які ми приймали в гонитві за результатом? Медична, пенсійна, трудовий кодекс і так далі. Земельна реформа – це теж буде на виході. Оце є глобальна і колосальна проблема. Тому що, борючись за безвіз або за якісь там ефемерні кошти МВФ, ми повністю порушували основний закон Конституції. Основний закон, який є в Україні. В цьому є велика проблема. І тут ми побачимо розподіл людей. Одні, які технічно бачать порушення і звертаються. Отут є депутат, який підписував одне подання. Я підписував по медичній, по пенсійній і по трудовому кодексу. В тому числі, як і мої колеги з «Батьківщини». І я впевнений в тому, що коли буде і по землі, ми теж саме робили. І я впевнений в тому, що коли Конституційний суд прийме законне рішення, такий же буде галас. А хто цей галас робить? Ті, які торопили тодішню владу приймати закони. Вони не зважали на основний закон. І це є проблема сьогоднішнього законотворчого процесу і фактично те, що ми з вами наробили з 2014 року. Так, дякую. Пане Юрію. Знаєте, от щоб не сложилось мнение у людей, які зараз нас слухають, що ми от як-то хочемо затормозити процес боротьби з корупцією, як-то от відстояти от якісь закритість цієї електронної декларації. На самом деле мы против того, чтобы Конституционный суд использовался. Вот у нас должен быть какой-то моральный авторитет в стране. Это Конституционный суд, который следит за тем, чтобы соблюдалась Конституция. И вот когда 17 июля 2018 года Конституционный суд принимает решение вернуть льготы чернобыльцам, которые забрали одним махом в декабре 2014 года. Решение абсолютно четкое, однозначное, которое должно исполниться в тот же момент. Оно не исполняется уже несколько лет.
То есть вот это избиратель. А здесь, как только Конституционный суд принимает решение, действительно, НЗК тут же закрывает реестр, чтобы создать конфликт, тут же собирается Совет Безопасности. Вот я в этом вижу то, что это был некий окрик со стороны, вот степень внешнего управления нашей страной. То есть, вот ему сказали, там, президенту действующему, его офису или кому-то из них, что вы там немедленно принимаете решение, иначе у вас там не будет без виза, там, денег, еще чего-то. И они тут же бросились выполнять. Это на самом деле очень опасно и позорно для страны. Вот в этом основная опасность. Не может быть руководитель страны вот так дергать его, и он тут же принимает решение, которое противоречит его же обязанностям. Вот это прямой путь к политическому кризису, который надо избежать. Поэтому очень важно, чтобы, еще раз хочу сказать, чтобы парламент проявил свое лицо и принял действительно решение, которое не позволит страну втянуть в политический кризис, который может закончиться непредсказуемыми последствиями. Якщо немає коментарів, умовно, більшості, то я... Давайте коротко, і потім експерт Анастасія Рагімова, вона ще не говорила. Я би такі послухав. Дуже коротко, просто для глядачів. Розумієте, саме питання, що ми тут обговорюємо Конституційний суд, це вже проблема. Це інституція, яка не має взагалі обговорюватись. Взагалі, це люди кристально чисті і інституція кристально чиста, рішення якої є остаточним і не підлягає перегляду. Тобто, розумієте, проблема в тому, що в нас ця інституція не працює. І тут коріння набагато глибше. Тут коріння по всій судовій системі йде, про довіру взагалі до судової системи. І ми можемо тут скільки завгодно обговорювати, подобається нам те чи інше рішення, не подобається. Я думаю, колеги більш досвідченіші, вони наведуть купу прикладів. Да? Звичайно, коли в якийсь період певним політичним силам це може подобатися і не подобатись. Але що треба знати? Нам треба зараз, враховуючи такий, можливо, навіть це історичний в певному сенсі момент. Будь ласка, ближче до суті, будь ласка. Ближче до суті. Нам потрібно зараз показати такий механізм, щоб в майбутньому в нас до Конституційного суду не було жодних взагалі питань. Так тут до НАЗК питань, мені здається, більше. Чому реєстр закрився? Ну, моя особиста думка, що НАЗК виконало рішення суду з юридичної точки зору, а рішення це потрібно було виконати негайно, мовно кажучи, вони виконали це рішення. Дякую, пані Олена. Пан Микола, ви таким лихим оком спостерігаєте за дискусією. Ви знаєте, мені понравилась сьогодні одна шутка в інтернеті в відношенні того, що спрашують, можна у вас посмотреть «Игру престолов»? Говорить, откуда ви? З України. Говорить, вам буде скучно. От у нас ще не закінчився підсчет голосів на місцевих виборах, а у нас уже новая топ-новость. Мы еще не знаем окончательно там всех, кто победил, расклады в местных советах. А у нас уже новая топ-новость в отношении ситуации, но абсолютно кричащая. Вот то, что хочет сделать президент, вот, честно говоря, мне кажется, что его зомбировали и толкают просто к импичменту и каким-то очень плохим вещам для нашей страны, потому что прямым законопроектом распускать Конституционный суд, вы так красиво говорили о том, как нужно вирішувати в юридичній площині. У нас є законодательна, исполнительная и судебная ветвь власти. И их полномочия четко определены. Президент является гарантом Конституции. Он должен следить за тем, чтобы Конституция не четко выполнялась. Этим действием он однозначно идет на ее нарушение. Если мы говорим о том, что нужно внести изменения в законодательство, их нужно вносить. Но самое главное, вы знаете, для меня дико, вот Юрий Анатольевич упомянул решение Конституционного суда, которому уже 2 года, которое не исполняется, а совсем недавно решение административного суда в отношении руководителя господина НАБУ, господина Сытника, и в открытую говорит министр юстиции, я его не буду выполнять. Не может быть для государства. Он его в открыто сказал, что он его не будет выполнять. Не может быть такого чтения. Это решение суда хочу выполнять, это решение суда не хочу выполнять. У нас будет не государство, а Бог знает что. У нас правовой нигилизм процветает. И, к сожалению, если сейчас не остановиться, нас ждут крайне негативные последствия для страны на всех уровнях. И это, вот это самая большая проблема, потому что закон, если гарант Конституции впрямую, исходя из революционной целесообразности, из чего-то. Я очень уважаю господина Герасимова, но последний раз такое делалось с Конституционным судом.
2014 году для того, чтобы узаконить президентство Ио Турчинова, для того, чтобы дать ему возможность вроде сделать вид, что он легитимный руководитель страны. И сейчас, не забывайте про расстрелы на Майдане. Вот не забывайте. А вы расследовали расстрелы на Майдане? Мы знаем, кто за них отвечает, кто убивал людей. Никто не понес ответственность за это. И, к сожалению, господин Зеленский сейчас в намного более простой ситуации для страны, в искусственной ситуации для страны, идет по этому же пути. Анастасія Радімова, давайте послухаємо експерта. Фактично, ви як і політолог, і юрист, ми тут двох площинах говоримо, політичний і юридичний. Монобільшість зараз чекає випробування на єдність, я так розумію, оце голосування. Ще не знаємо, за який законопроект, може їх буде декілька. На професійну єдність, я б сказала. На професійну єдність і, мабуть, все ж таки політично. Так от, а якщо буде провалено голосування, що очікує на монобільшість? Ну, начнем с того, что никакой трагедии нет. Электронное декларирование никто не отменял. Отменили только саму возможность допущения ошибки. А давайте честно говорить, у нас большинство тут депутатов заполняли эту декларацию. Я тоже когда-то заполняла. Это, ну, на самом деле, там все прописано так, что невозможно ее не допустить, эту ошибку. Вот я честно говорю. Это квест. Квест такой. Да, на самом деле. И для чего это все было сделано? Вспомните, 2014-2015 год. Надо было вытаскивать страну реально из руин, в которых она оказалась. Под давлением внешних факторов было принято решение ввести антикоррупционные органы для того, чтобы получить деньги, для того, чтобы получить транш. Что мы имеем? Мы имеем, для наших зрителей, мы говорим НАБУ, НАЗК, для них это очень сложное понятие, мы имеем, НАЗК это тот крючок, который должен заглотить политик, то есть он уже становится потенциальной жертвой, его уже, в принципе, взяли в оборот. Он может совершить в любой момент ошибку. И как это работает? Если ты сельский голова и забыл какой-то сарай там внести, то тебя могут вызвать на допрос. А если ты топ-чиновник, то в принципе ты можешь на допросы не попасть. Я привыкла говорить фактами. Смотрите, много у нас посадок. Кто-то сидит, я лично не вижу. Какое довичное увязывание, когда у нас вообще в принципе никто не сидит за коррупцию. Ну, давайте с этого начинать. Так вот, НАБУ захватили, НАЗК захватили крючок для зрителей за побегание коррупции. Национальное агентство за побегание коррупции. Заполнили декларацию. Априори мы уже становимся жертвой для того, чтобы нас могли вызвать по какой-то ошибке. Дальше, НАБУ. Если ошибка есть, нас вызывают антикоррупционное бюро. И уже дальше начинает создавать нам неприятности. Дальше идем в антикоррупционную прокуратуру. И дальше вишенка на торте идет уже Верховный антикоррупционный суд. Все это было сделано не для борьбы с коррупцией, а для того, чтобы контролировать людей, которые волей случая попали в политику. Я знаю людей, которые являются руководителями мелких госпредприятий, их вызывали даже по поводу несчастного кредита. Вот, например, руководитель предприятия забыла указать кредит в 200 тысяч гривен, она делала ремонт в своем доме. Ее вызывали по поводу этого кредита и уже угрожали там, и штрафами, и всем на свете. То есть за счет того, что эта система была принята в попыхах, нужно было срочно получить безвиз, получить такой бенефит, да, для граждан, показать эффективность своей власти, для того, чтобы получить элементарно кредит от МВФ под давлением. Это все было в попыхах принято, а теперь, конечно, это нужно как-то привести в нормальные состояние. Добре, пані Анастасія, це ваш погляд на проблему. Тепер скажіть інше. Все ж таки, ви політичний експерт, і хотілося б дізнатися. Дивіться, якщо в понеділок, чи коли, вівторок, так, наступного тижня, монобільшість не проголосує за законопроект президента. Що це буде означати для Верховної Ради, для взагалі політики в країні? Чи буде це означати, що президент більше не контролює свою фракцію в парламенті? Давайте чесно говорити, монобільшинство вже не монобільшинство. Может, кто-то знает из присутствующих, может, кто-то не знает. Монобільшість. Мы это видим по голосованиям. Мы это видим по голосованиям. Нужно говорить фактами. Все понимают, что есть определенные группы влияния, и как они будут голосовать, будет зависеть от того, какая команда будет. Но мы знаем приклады, когда они консолидованно выступали, и это было. У нас мова законопроекту 220. Ми знаємо приклади консолідованого виступу, я маю на увазі консолідованого голосування і так далі. А цього разу що буде? Я думаю, что голоса не соберутся. Во-первых, есть игроки рынка, которым, в принципе, невыгодно, чтобы эти голоса собрались. И они будут качать эту ситуацию. Во-вторых, посмотрим... А эти игроки рынка, они належать, например, до фракции или до этой политической силы? Они имеют стосунок до неї? Конечно, что вы кажете еще раз? Имеют ли отношение эти игроки к фракции политической силе, влияние на нее?
Як ви вважаєте? Звісно. Як фамілія? Ну, відповідь є, так. Ми не ну, я не буду просити я вас говорю, назвати когось, ні, так? Ні, мені цікаво просто розпитати, ви розумієте? Я вважаю, я просто завжди смотрю по голосуванню. Якщо раніше, перший день голосування, я пам'ятаю, всі як за типографським станком голосували за слухайте, давайте, все ж таки, саме краще рейтинг довіри до влади показують ще результати місцевих виборів. Давайте зараз ми ближче до теми виборів. Короткий коментар, да, на большинство есть. Понятно, что та антикоррупционная инфраструктура, которая создавалась, она была создана с ошибками. Мы эти ошибки однозначно исправим. Я хочу обратиться сейчас ко всем людям, которые смотрят наш эфир. Никаких сигналов от наших международных партнеров нет о том, что не будет транша кредита МВФ. Фейки, которые распространяют о том, что будет аннулирован безвиз. Процедура не начиналась, и для этого нет оснований. У нас со всем миром абсолютно нормальная коммуникация. И то, что произошло с Конституционным судом, мы однозначно решим правовым путем. Если говорить о том, есть ли у нас монобольшинство, есть ли фракция, мы в понедельник соберемся и примем консолидированное решение выхода из этой ситуации. Дякую, пане Олександре. У нас дуже мало часу, менше двох хвилин. Безвіз, вони говорять так само про загрозу втрату безвізу, не розуміючи ситуацію. Так само, як вони сказали, що вони майстри спорту чи чемпіони по боротьбі з коронавірусом. Ви бачите, що зараз це у нас менше двох хвилин. Я буквально зараз дам інформацію, ми підемо на реклами. Ми зараз просто переходимо до теми місцевих виборів. Вона безпосередньо пов'язана з майбутніми виборами до парламенту, коли б вони не сталися. Вже наступного тижня Центральна виборча комісія має оприлюднити результати голосування, і поки немає навіть попередніх цифр, рахуючи голоси на місцях, можна точно сказати, що явка була найнижчою за всю, напевно, історію України, щось там близько 37%. Що, окрім коронавірусу, вплинуло на голосування, і все, про що свідчать попередні результати, про це все ми поговоримо у наступному блоці після короткої реклами. Не перемикайтеся, ми повернемось. Так, пауза буде короткою.